Табір переможців, який проводиться більше 20 років у заповіднику Південний Гард, в зв'язку з війною змінив локацію, перемістившись до села Лалово. Для відкриття табору свої пожертви внесли Лалівська церква та місцеві волонтери. Відпочити тут мають нагоду діти віком від 10 до 16 років. В таборі наразі вже 75 відпочивальників, з яких 52 дітей з підфронтової території Миколаївська та Одеська область. Дітей насамперед вчать згуртованості та командній роботі. Команда – це ключ до успіху в будь-якому ділі. І ще, ну, якби, у нас дуже класні інструктора і кожен спеціаліст в своєму ділі. Діти тут знаходяться, вони сплять, просинаються, зранку зарядка, молитва і навчання. Територію розділено на декілька навчальних локацій. На кожній з них діти мають нагоду здобути низку нових знань від інструкторів. Вони тут навчаються різні науки, школа виживання, вони навчаються астрономії, медицини, співати, тому що нам потрібно здорову націю, здорових дітей. Кожен має свій український прапор, який міг назвати свою команду. Різні кричалки вчать і оздоровлюються. Є різні локації, є водні дні, є альпінізм, є зіплайн, є екстремально такі адреналінні відчуття в дітей. І практика показує, що в кінці табора діти вже не хочуть його залишати. Інструктор з медицини розповів, якими знаннями він ділиться з маленькими відпочивальниками. Ми вивчаємо, як можна використовувати, як ще з козацьких часів використовували наші пращури для лікування, для гоїння ран. Ми робимо такі тренінги невеличкі для дітей. Ми робимо перша медична допомога. Це дітки наші опановують спасіння постраждалих під час ДТП, якісь аварії чи військових дій, зупинка кровотечі, серцево-легенева реанімація, фіксація, там правильне положення тіла. Ну, багато питань вивчаємо на практиці, потім практичні навички дітки вже, якщо є така ситуація, можуть використовувати в власному житті. А лікарські рослини це вже використовуємо, якщо ну, як чай для профілактики більше. І крім лікарських рослин, вивчаємо ще рослинки їстівні. Окрім навчання, малеча активно грає в спортивні ігри, танцює та співає. Нічний час проходить не так активно, як день. Метою спостереження за нічним небом є відкриття в дитині талантів винахідника. Є лазерна указка. Ми використовуємо також телескопи, окуляри різної величини для того, щоб цей об'єкт був ближче. Є певний час, коли виходить та чи інша планета. Ми знаємо, коли це є, за допомогою різних програм. От ми назначаємо цей час, виходимо туди повище до гори, ставимо телескоп, діти приходять, я наводжу на ті об'єкти і пояснюю, що я показую. На території табору є необхідні умови для життя. Діток харчують три рази на день. Є туалет, душ та переодягальні. Всі дружно сплять в наметах на свіжому повітрі. В цілому маленькі відпочивальники задоволені. Дуже нам подобається в теплі. Граємося з усіма, їмо дуже класно, спимо, все удобно. Ну, мені подобається. Все дуже круто, адреналін, все подобається. Реально. Їжа смачна. Я з Києва приїхала, мені сказали, що от можна піти, я одразу так хочу, сказали, в палатках, тобто, ну, дуже цікаво тут. Кожен день щось нове. І дуже круті пісні, подобається танцювати, зарядка, особливо ранком. Дуже круто, бодрий так. Також дітей залучають до вивчення Слова Божого, розповідають про створення світу за Біблією. Відпочинок в такому стилі подобається всім. Ми команда Аслан, ми люблячі і смілі, з Богом будемо ми разом назавжди і навіки.